З нами сьогодні Анна Станіславівка. Станіславенка – це організатор конкурсу «The Best Kids of Ukraine». Привіт, Анна. Привіт. Доброго ранку. Доброго ранку, Анечка. Що хотіла сказати тобі, Женя, це якраз якась зовсім нова опція у нас, що ми можемо брати інтерв'ю. Ми можемо брати інтерв'ю, не тільки будувати будинки. Виявляється. Доброго ранку, Анечка, ще раз. Ранку. Як настрій, спершу тебе запитаю? Настрій чудовий, на вулиці сніг. Зима. Як ти відносишся до того, що в школах зараз зробили карантин і дітей не можна посилати в школу? Я відношуся до цього добре, адже я дітей своїх в 8 ранку везу в школу кожного ранку, а сьогодні я приїхала до вас, діти мої сплять, будемо висипатися. Або прокинулися і граються зараз на приставки. Поки сплять. Нікого. Я точно знаю, що вони сплять. Ось, ну що ж, поговоримо трошки про конкурс. Про конкурс, да, можна про цегли, в принципі, але давай краще про конкурс. Давай. Значить, пройшов конкурс The Best Kids of Ukraine. Розкажи, будь ласка, кілька слів, як пройшов конкурс і це, чи все вдалося зробити те, що хотілося, і чи так вийшло, як очікували? Вийшло краще, ніж очікували. Конкурс був дійсно масштабний. Ми запросили приблизно 250 гостей. В нас було зіркове журі, яке приїхало з Києва. Це відомий телеведучий М1 Big Boss, продюсер. Так. Була наша віничанка Маріна. Справжнє волосся? Це така шапка. Ні, це не справжнє волосся. Але виглядає він досі епатажно. Була Марина Озілкова, Світлана Теренчук і Юрій Годо. Зараз я хочу нашим глядачам показати, хто такий Big Boss, якщо цікаво, але ж думаю, що цікаво, адже це я вже всеукраїнського рівня буду. Чи як ви його запрошували? Знайомі з ним особисто? Ти і Катя, чи можливо познайомилися? Я вже знайома особисто з ним, була знайома не особисто, в мене є багато друзів, київлян, продюсерів, які мені в цьому допомагають. Їм велика вдячність за це. В журі була Світлана Теренчук, Світлана. Марина Узілкова, це також всі наші знайомі неодноразово були в нашій студії, дівчата. Чому обирала саме їх і як тобі їхні оцінки зі сторони журі? Чи вважаєш, чи погоджуєшся з ними? Так, я погоджуюсь з їхніми оцінками. Оцінки адекватні і, в принципі, погоджуються всі, хто був присутній на конкурсі. Дівчата в своїй справі професіонально. Канали відомі, успішні, гарні, тому ми запросили їх на даний фестиваль у журі. Хто переміг? Перемогла дівчинка з Вінниці, Єва Седельська, Седельник, і хлопчик з Волочиська, Даніель Ільков. Речі, ми трошки анонсуємо, адже Аня обіцяла, що зовсім скоро вона до нас в студію приведе цих зіркових гостей, вже маленьких переможців такого всеукраїнського конкурсу. Приведеш? А вже ж. Добре, ми тоді в них спитаємо, як вплинуло на їхнє життя, чи впізнають їх вже в школі, так? Чи стали вони лідерами класу, чи душою компанії. Ось, добре, я впевнений, що до цього конкурсу, до такого масштабного конкурсу, треба було дуже довго готуватися. Як проходила підготовка? Що важко було? Які проблеми довелося вирішувати для того, підготувати такий масштабний конкурс? Підготовка триває приблизно півроку. Я є соорганізатор. Ще другий соорганізатор Катерина Просянікова, кожен займається своєю справою. Я більше займаюся організацією партнерами, підготовкою. Катерина займається вже підготовкою самих діток до конкурсу. Це дефіле, знайомство, вона власниця модельного агентства, тому вона знає, як їх налаштувати на гарний настрій, як себе показати так, щоб вразити членів журі і гостей присутніх. Чи не хотіли твої діти взяти участь у такому конкурсі? Чи це було би несправедливо? Мої діти
дуже хотіли прийняти участь у даному конкурсі, але я вважаю, що це несправедливо, адже я як соорганізатор не маю права запрошувати на даний конкурс своїх дітей. І тим більше це не просто несправедливо. Я думаю, будь-який батько чи мати, котра дивилася цей конкурс, вони все одно дивилися, але всі ж вважають, що свої діти найкращі. Тобто, і вони, напевно, так і думали, що ну це вроді непогано перемогла, але мені ж краще, хоча і сидить вдома, зараз грає на приставці. Напевно, так і є. Це дійсно, адже ти знаєш, от я можу точно сказати, що ми повинні найбільше, що ми можемо зробити, це подарувати любов своїм дітям. І, до речі, про те, що кожна дитина найкраща. Знаєш, що кожна дитина отримала якийсь приз або якусь номінацію. Тобто нікого дитина. Не образили, так? Всі щасливі. В дівчат були і в хлопців були номінації, в дівчат були корони, в хлопців були кубки, у всіх були подарунки, дипломи участі. Всі були щасливі в захваті, з гарним настроєм і багато діток, які хочуть приймати знову і знову участь у наших конкурсах. Все ж таки маємо два переможця. Тобі цікаво, що подарували діткам? Так, мені цікаво, що мені подарували цікаво, діткам. Що подарували? Діткам переможцям подарували, а вже ж дівчинці корона, але більша, ніж іншим дівчатам. Кубок хлопцю теж трошки більше. А саме головний приз – це поїздка до Діснейленду. Клас, я б сама туди поїхала. Ну, ти можеш прийняти участь у наступному конкурсі The Best Kids of Ukraine. Трошки не та вибувала категорія. Я думаю, вже яка поїду, вже якийсь інший шлях знайду, але обов'язково потрібно туди потрапити, адже я там побувала і потрібно на це все подивитись іншими дорослими очима. Ти побувала там? Так, Діснейленд в Парижі. Поїхали. Поїхали. Все, думала, з цим обговоримо наші плани на вікенд, чи, можливо, на весняні канікули після ефіру, а зараз продовжимо про конкурс говорити. І які номери тобі запам'яталися найбільше, і взагалі, які були номери, які таланти діти свої показали? Талантів досить багато. Діти співали, декламували вірші на польській мові, були гуморески, були танці. Більш за все запам'ятався мені номер Валерії Похилюк. Вона танцювала, ставила номер вона в стилі Леон Кіллер. З нею був ще її тренер по танцям. Так, було дуже цікаво, стильно і така специфічна музика. Так, оце якось мені більше за все запам'ятався номер. Бачила переможниці номер Яни, Єви, вибачаюсь. Теж, чи, якщо це стільки діти? Багато, 23 учасника і запам'ятати дітей, всіх. Да. Так, це досить складно, але я стараюсь запам'ятати. Вона одразу запалила сцену, запалила глядачів своєю енергетикою, своєю посмішкою і своїм шоу. Зрозуміло, цікаво, а про Леона Кіллера, що так з вазоном вийшла? Вона вийшла з вазоном. Я навіть цей номер записала собі на телефон. Адже як організатор я не могла побачити на даному конкурсі, коли вже він проходив номери, адже в мене були якісь питання, які мені треба було виходити з залу. Але цей номер, він в мене є. Так, да, вона входила з вазоном. Її тренер був в таких окулярах круглих. Було досить класно. Прикольно, такий креативний підхід. Так. Добре, а що цікаво взагалі було глядачам? Крім того, що ясно, що батькам всім було цікаво дивитися на своїх дітей, але була ж велика кількість просто глядачів. Скільки було глядачів приблизно ось на цьому конкурсі? Більше 250. Я не знаю точно, в нас було приблизно, ми розраховували на 220 місць, але коли почали люди підходити, ми виносили стільчики. Я не знаю, якщо чесно, скільки було. Було багато, досить багато, крім того, що люди стояли. Я зрозумів. А що було цікаво глядачам? Що для них, які конкурси, може, було? Що для них було цікаво, крім просто дивитися на діток? Ну, це я мабуть, думаю, що це треба було задати питання глядачам. А ти ж не дивилася? Я дивилася як організатор. В нас виступали дитячий колектив Art Fusion, потім співав Юрій Годо, виступав Big Boss, він зібрав всіх дітей на сцену.
став поміж них, діти були в захваті, мій молодший син Кирил, він в захваті від Біг Боса, він його фанат вже. Так що я вважаю, для дітей було досить-досить цікаво. І для дорослих. Знаєш, ще була благодійна місія саме під час цього конкурсу «Краси та талантів». Що це був за проект і що вдалося зробити? Кожен раз в рамках конкурсу, це вже був третій конкурс, ми проводимо благодійні акції. В цей раз благодійна акція була для дитячого будинку «Гніздечко», який знаходиться в нас в Вінниці. В рамках конкурсу «Дітки з дитячого будинку «Гніздечко» це 20 діток ходили як моделі, дефілювали. Їм це дуже сподобалось. Дефілювали вони в речах нашої вінницької дизайнерки Кетрін Фокс. Завдяки нашим партнерам ми їм заказали ексклюзивні футболки всім і подарували. Також ми подарували їм подарунки. Діти були настільки в захваті, ми коли вийшли, коли вони вже вийшли на сцену і всім аплодували їм, цим діткам, і ми почали виносити з Катериною подарунки. І просто ці очі, ці щасливі, такі, вони відкривали рот від захвату, що вони, крім того, що вони попрацювали, походили, показали себе, вони ще отримали подарунки. Діти були надзвичайно щасливі. І завдяки нашим гостям вартість квитка коштувала 100 гривень, ми запросили, і всі ці кошти, ми зібрали 12100 гривень, ми вирішили зробити для всіх діток дитячого будинку «Гніздечко» шоу-програму і закупити їм подарунки. 90 дітей, зараз ми працюємо над цим, я думаю, на наступному тижні ми вже проведемо цю благодійну акцію вже в самому дитячому будинку. Теж дякую. І я теж хотів подякувати, у нас не так багато часу, але можна зараз подякувати, в принципі, всім організаторам, всім спонсорам, які допомагають робити такі ось конкурси. Я впевнений, що їх, якщо конкурс буде далі розвиватися, то їх буде настільки багато, що можна буде всіх абсолютно дітей з Гніздечка повезти в Діснейленд. І заодно можна буде взяти з собою Інесу. Я була б щаслива. Добре, Женька, і тебе візьмемо тоді. Що ж, дякую. У нас дійсно закінчується час, і в нас зараз є можна попрощатися з телеглядачами, якщо хочеш. Дякую, дякую за запрошення. Так, бажаю всім гарного дня, посмішок та щастя. Дякую. Дякую, що ти робиш такі конкурси. Я думаю, що на наступний раз ти два стільчика нам з Інесою приготуєш, і ми зможемо прийти і подивитися. А мене запрошували. А ти була там? Ні, я була майже в Діснейленді. Зрозумів. Добре, дякую вам, що завітала.